Пасхальна вігілія в римо-католиків розпочинається напередодні Великодня – в суботу запаленням вогню. Далі люди заходять до храму, розпочинається перша частина літургія світла, далі літургія слова. Третя частина меси – літургія хрещення. В цей час освячують воду, а всі присутні відновлюють обітниці таїнства хрещення, зрікаються всього злого та обіцяють виконувати Божі заповіді. Пасхальна вігілія закінчується обходом навколо храму. Воскресіння Господнє – це велика перемога Ісуса над смертю, над сатаною, можна сказати, над стражданням, бо це було страшне приниження. І ми не без причини називаємо, що це страсний тиждень, страсті Господні. Але Ісус молився в Гецсемані: «Отче, забери чашу, але теж молився, хай буде Твоя воля». І Бог дав Му сили, ласки, щоб міг виконати Його волю. Ісус Христос – переможець смерті, зла. Його по-особливому прославляють Великодні дні. Християни каються, бо саме за їх гріхи Христа розіп'яли. Отець Андрій Маліх бажає усім в дні страстей Господніх, а також Воскресіння, бути з Ісусом переможцями над стражданнями, гріхом, злом. Достойно святкувати Воскресіння Господнє, бо Ісус зробив усе для людей, їх спасіння та щастя. Мені особливо в останній час, та якось по голові ходять ці слова Ісуса, як Він молився розіпинаний, не знають, що роблять, Отче, пробач їм. Ми не знаємо, що робимо, як грішимо і так живемо. Дай Боже, що ваші всі ми прозріли, і то світло Христа нас освітлило, наші душі, щоб Ісус Воскресвий міг дати нам всі ласки, здоров'я, сил, але передусім так попровадив наше життя, щоб ми осягнули вічне щастя. По-особливому відзначатиме католицька громада Тернопілля і другий день Великодніх свят у римо-католицькій парафії Воскресіння Господнього – храмовий праздник. Відтак в понеділок у каплиці на Миколинецькому кладовищі о 14-й годині відбудеться урочиста святкова літургія.